Шановні учні, сьогодні до нас завітали представники з іншої країни, Венгрії, яка з нами по сусідству, у вигляді меценатства. Дещо вам вручити. Шановний пане директор, шановні члени педагогічного колективу, ми приїхали до вас з тією метою, щоб від щирого серця вручити подарунок уряду Угорщини, надісланий для вашої школи і в першу чергу для вас, діти, для вас, учні. Цим безкорисливим жестом хочемо висловити свою солідарність, а також, як добрі сусіди, простягнути руку помочі у нелегкому становищі. Дуже гарно, дякую. І прийміть, будь ласка. Вже більше майже 60 шкіл отримали такі подарки для розвитку дітей. Логічні ігри, пазли, настольні спорти, тобто в багатьох районах. Ужгорода, Сваляви, Мукачівський район, Тячівський район, Рахів, Берегівський район. Тобто фактично у всіх Великоберезнянський район, майже у всіх районах Закарпаття пройшли такі акції. Буде ще багато роботи разом в двох областях по розвитку економічних співвідносин, може, інфраструктурних питань, культурного співробітництва між сусідніми областями, яка має вже тисячорічні корні. Ми живемо тут разом і рядом. Тобто ми розуміємо те, що зараз ситуація в Україні досить складна, але ми вважаємо, що вона чим раніше закінчиться. І Угорщина із своєї сторони робить все для того, щоб Україну чим раніше прийняла до європейської спільноти. Навіть ви могли почитати на днях на пресі, що Угорщина требувала від європейської спільноти чим раніше надати безвізовий статус громадянам України. І євроінтеграції України як тільки можна посуваємо вперед.